Рятувальники з Чернігова, Київщини та сусідньої Гомельської області з Республіки Білорусь взяли участь у міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту. Три команди боролись за кубок «Дружба». Роман Гордовий, начальник управління ДСНС в області, привітав учасників. Щоб дійсно оцей кубок «Дружби» не просто був символічний, щоб іменно такими змаганнями ми підтримували нашу тісну співпрацю. Вогнеборці проходили три важливі етапи, за якими визначались найспритніші. Перший вид змагань – підйом по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху учбової башти, розгортання пожежних рукавів та гасіння осередків пожежі. Ніжа, ніжа, ніжа! Молоді спортсмени стараються показати високі спортивні результати, спортсмени більш опитні доказати свою опитність. За підсумками змагань, перше загальнокомандне місце і перехідний кубок «Дружба» дістались збірні рятувальників Гомельської області. Срібні нагороди отримала команда зі столиці України. Третє місце – у господарів змагань рятувальників Чернігівщини.